Мої вітання усім, хто до нас приєднався. Двох браконьєрів виявили інспектори рибоохоронного патруля на Івачівській водоймі поблизу села Малашівці Зборівського району. Більше про це розкаже гість студії. Поряд зі мною керівник громадської організації «Протидія корупції» та моніторинг екології «Скеля» Андрій Об'єщик. Доброго вечора. Доброго вечора, шановні глядачі. Тож, насамперед, хочемо дізнатися більше про випадок браконьєрства на Івачівській водоймі. Ну, хотів би пояснити, що сталося. Тобто, під кінець нересту рибоохорона зробили засідку, просиділи півночі, де побачили лодку, яка вийшла на воду, і ганебно знімала сітки, де вони були затримані. Тобто, загалом було виявлено 6 мішків, наповнені рибою. Всі сітки, які були, всі зроблені ручною роботи з капронової нитки, тобто це промислові сітки, які не може купити пересічний громадянин ні на ринку, ніде, тобто це вручну виготовлені. Ну і десь прозвітували про цю подію, тому що всі рибаки обурилися щодо даного випадку, обурилися уловом, поведінкою. Ну і сьогодні в місті сильне обговорення щодо даної ситуації. Чому так, чому найбільше заїло, бо менший порушник, віку менший, як виявився син місцевого єгеря, який мав би здійснювати охорону даної водойми. Інший чоловік, це був його товариш. Ну, тобто, виходить так, поки батько пильнує водойму, родичі займаються браконьєрством. Загалом проблема браконьєрства для цієї водойми Івачівської наскільки актуальна, оскільки відомо, що це не перший випадок, і, зокрема, люди, яких виявили, також не вперше були виявлені. Так, дійсно, на даній водоймі це чергові випадки, тобто цих три людини, які проходять по цій справі, вони проходили осінню 2017 року, коли рибаки нам повідомили нашому громадському об'єднанню про те, що зараз білий день, на воді перебувають сітки, там в 100 метрах від бази УТМР, де знаходяться єгеря. Ми швиденько приїхали на місце події, побачили, що цю сітку зняли, якраз цей хлопець Богдан, який попався цими днями, він цю сітку зняв. Тобто, коли задали питання, чому і як, сказав, що батько й допомагав охороняти. Тобто, десь вони зійшлися на охорону якоби водойми. Коли ми зайшли всередину приміщення, побачили дуже велику кількість сіток. Тобто, сітки були завалені по всіх кутках, в всіх шуфлядах, де тільки їх там не було. Всі сітки ручної роботи. Такі тут однотипні, що оці, що зараз зняли, такі самі сітки були в них там. Було прийнято рішення всі на вогонь просто знищити. Загалом це було 40 сіток таких. Це, якщо перевести на матеріальні цінності, десь так подивитися на ринку вартість тих сіток, це десь на 1200 гривень було спалено з тих сіток. А які збитки щодо останнього випадку браконьєрства, розкажіть більше. А я попрошу режисера дати нам можливість побачити відео. Щодо останнього випадку, то було загалом зловлено браконьєрами більше 100 кілограм риби, зокрема, більше 100 одиниць – це лин, 33 карасі, 6 щук, 2 окуні, 2 лящі. Тобто загальною вагою більше 100 кілограм. І також десятки тисяч гривень, наскільки відомо, збитки становлять? По матеріальним цінностям сума збитків нанесена рибному господарству України в районі 30 тисяч гривень. Тобто збитки зараз встановлюються, тому що невідомо, по яким таксам будуть рахувати. Є звичайні, є такси по природно-заповідному фонді. Також вирішується питання щодо внесення змін, внесення відомостей в ЄРДР за фактом порушення статті 249, це Кримінального кодексу України, незаконне взяття рибним промислом. Оскільки це був нерест, територія ПЗФ, сума збитків, тут всього вистачає, істотної шкоди достатньо. Розкажіть, будь ласка, ось така діяльність браконьєрська на Івачівській водоймі в період нересту. Чим загрожує саме цій водоймі така діяльність? У період нересту, колись наші прадіди дзвони в церквах не били, тобто жодна господарська діяльність біля водойми і на самій водоймі не мала би здійснюватися, наоборот, вони пильнували своє, тому що якщо обловити, нічого ж самим не лишиться, то в даній ситуації для людей, які там, ми вважаємо, не тільки ми це кажемо, без наклепів, це наша думка, тобто єгеря займаються нечесною справою, і для них нерест – це дуже гарна пора, тому що всі рибаки на воду не виходять, можна ловити тільки з берега вудочкою, водойма зачищена, ні один човен на воду не вийде, там гачком не кине, не знайде цю сітку, сітки стоять в збереженні, як сталося і цього випадку, тому що самих оцих браконьєрів затримали в 00:45, тобто якщо
вже стільки риби було в цій годині, тобто ну, зрозуміло, що сітки перебували на воді в білий день. Тобто, якби були рибаки, був би це не період нересту, сітки не могли би бути, бо все одно хтось би їх побачив. А так період нересту можна виставити, ну, заложити всю водойму, ніхто цього бачити не буде. Чи вони її користуються? Поки там одні стоять так по-народному на шухері, інші крадуть. Тобто, поки все ж таки рибаки переважно дотримуються правил риболовлі, ті, хто мав би охороняти її, ну, навпаки, порушують. Ну, дивує ситуація, тому що навіть, якщо взяти ситуацію осінню, де ті самі люди проходили, то, наприклад, керівництво УТМРу, ну, жодним там, навіть словом, натяком не посварили цих людей. Тобто, люди, як працювали на тій роботі, так і далі працюють. Десь нам зрозуміла ситуація, що зарплати в них великої немає, зарплата мізерна, але це не є оправдання того, що виходити на воду і красти нашу рибу в такий спосіб, торгувати тим більше тою рибою. Тому що це ж не йде таке, щоб собі зловили додому декілька рибин. Це ж на торгівлю йде. Якщо оцінити ринкову вартість, ну, це десь 7 тисяч гривень даний улов мав би коштувати. Тобто збитки 30, а за одну ніч вони 7 тисяч. Тобто, а скільки таких ночей було за цей період нересту витягнуто, що де вони не попались? Якщо ситуація трапляється двічі, чому, на вашу думку, з чим це пов'язано? Ну, або можна говорити про бездіяльність, хоча десь, на нашу думку, ми схиляємося до активної діяльності, тобто в організації іменно цього браконьєрства. Тобто хтось, можливо, навіть із керівництва ОТМР, можливо, має бачення в такий спосіб заробляти гроші, і замість того, щоб дивитися за цією водоймою згідно розпорядження, яке видно обласною адміністрацією про охорону даної водойми, то... Ну, проблема. Якщо взяти показники роботи, рибохорона, ну, рибний патруль, протоколи має, затримання є. Наше громадське об'єднання, в тому числі, протоколи є, екоінспекція протоколи має. В УТМР, який наділений правом і, в принципі, обов'язком, згідно цього розпорядження, жодних протоколів затримань браконьєрів немає. Це дивує така ситуація, і рибаки вкрай невдоволені такою ситуацією. Десь днями хочуть збиратися, прийти до УТМР, до керівництва в гості, задати ці питання. Ну і чому перший випадок, де було виявлено таку велику кількість сіток, яка була знищена прямо там на території, нікого не спитали, нікому ні догани не дали, ні з роботи не вигнали. Тобто їх це влаштовує така ситуація, яка відбувається прямо там на водоймі. То порушники відбулися просто попередженням? Коли був перший випадок осінню, тобто хлопці десь прийняли рішення не зовсім визивати поліцію, тому що, ну, ми розуміли, що по приїзду поліції придеться ці сітки передати поліції. Оскільки ми не зовсім довіряємо правоохоронцям в даній ситуації, ймовірність потрапляння сіток назад, то ми порахували, що краще їх прямо там на місці знищити, і це буде нормальне наказання. Тому що це було, ще раз повторюсь, 40 сіток з нитки капронової ручної роботи. Тобто це для браконьєрів була дуже велика втрата. Пізніше в УТМРі нам пояснювали, що ті сітки вони знімали, складали на купу. Ми задали питання, чому вони були постірані і сушилися прямо там в них на стінах, то сказали, що планували віддати на зону АТО для плетіння москітних сіток. Ну, це, звичайно, повна брехня, нісенітниці, і ми в це не віримо. Це просто, ну, в очі брешуть славно-явно, і це пряма неповага до тих рибаків, які, ну, самоорганізувалися, тих самих рибаків, ну, які в нашому об'єднанні, хоча ми не ділимося на там тих чи інших. Ми всі рибаки, ми всі одна громада, ми хочемо навести там порядок. Але чомусь дивно, як так УТМР не хоче цього робити. Чи відповідатимуть браконьєри за останній випадок, який трапився, на вашу думку? На нашу думку, вони відповідати однозначно будуть. Якщо десь, ну, задокументували їх правильно, тобто там немає жодних підстав вважати, чому би вони могли уникнути наказання. Тобто, чи це буде адміністративно, хоча є всі ознаки криміналу, чи буде кримінальна відповідальність. Ну, я думаю, що вони цього не бояться. Але більшість рибаків десь проговарюють таке питання, що ніхто з ними більше так говорити не буде. Тобто, якщо вони ще раз на воді з таким уловом, з такими сітками десь будуть помічені, то прямо на воді будуть люди вчиняти самосуди, бо, ну, так не має бути. Тобто це не тільки цей випадок, наприклад, 17-го року осінній, перед тим випадки були, це був, ну, перед революцією 13-й рік, весною також були затримання цих самих же людей. Ну, не іменно цих, але теж працівників УТМР. Суд першої інстанції вони програли, по апеляції вони виграли, в зв'язку з тим, що вони мали наділені правом здійснювати охорону даного водойми. Тобто є незрозумілі речі, коли вони самі виставили, знімаються такі, а коли вони, ну, наводять порядок на воді. Тобто це мають бути відповідно заповнені журнали, мають бути присутності правоохоронні органи, типу екологія чи рибоохорона, і тоді, виходячи разом на воду, вони мали би ті сітки знімати.
Але задавши запитання, ви стільки років знімаєте ті сітки, покажіть хоч один акт, який складений по виявленню безгосподарського майна. Тобто жодного акта по нинішній день ніхто не має. Тому ці всі сітки, які знімалися, і рибаки були свідками, що неодноразово, коли вони приїжджали там в ранішній час минулими роками, бачили, коли єгеря поверталися зранку, тільки сіріло, з уловом, з сітками, мотивували тим, що це вони здійснюють охорону даної водойми, що це якісь невідомі браконьєри поставили, але після цього актів ніяких не складали. Ну, відсутність цих актів говорить про те, що це, ймовірно, їхні сітки, і, скоріш за все, це було славноявне браконьєрство самими єгерями. Ви говорите про самосуд як шлях вирішення проблеми, а чи недостатньо законних методів, і чому, на вашу думку? Ну, ми вважаємо, що це просто насміхання вже над людьми. Це не попалися знахабнілі браконьєри. Ну, так не може бути просто, що сама служба, яка має охороняти, вони займаються браконьєрством. І тим паче, керівництво їхнє бачить, що є проблема і не вживає заходів. То ну, як тоді боротися? Це не є моя особиста думка, це не є десь наших таких хлопців, які більше... Всі ми говоримо, що таке по закону, але сьогодні, цілий день, маса дзвінків від рибаків, і всі рибаки невдоволені, рибаки просто дістають, ну, вже себе не контролюють, і вони проговорюються про самосуд. Тобто вони десь нам рекомендують, хлопці, хватить з ними цяцькатися, давайте будемо ловити на воді, будемо розправлятися по-народному. Це не є наша ідея, і ми не хочемо цього. Ми, наоборот, хотіли не доводити, але коли не вжиття заходів, іменно керівництвом УТМРу чи не вжиття заходів іншими службами щодо даної водойми, ну тоді люди залишають за собою право наведення, як вважають за потрібне. І все ж таки, на вашу думку, які можуть бути шляхи вирішення браконьєрського вилову риби? Ну, раніше було по-другому, наприклад, до 12-го року, там навіть до революції по-різному. Десь були працівники рибохорони, які були нечесні на руку. Вони трошки співпрацювали з цими самими єгерями, тому ті самі люди, хто мав би охороняти, в тісній співпраці, получалося в них також десь прояви браконьєрства. Тобто зараз зайшли нові люди в рибохорибний патруль, люди, які виходці з звичайних рибаків, тобто які мають намір, от це затримання якраз, це було буквально людина, тільки пройшла конкурс в рибний патруль, і з намірями відкритими, чесними, оце якраз відбулося це затримання. Тобто ми бачимо, що такі люди хочуть щось зміняти, робити. Якщо так далі буде, то надіємося, що таки зачистимо цю водойму. Дівачівська водойма, вона є проблемна. Якщо порівняти з Тернопільським озером, то озеро достатньо купити тепловізор і час від часу робити чергування, що ми і робимо. Тобто ми більше приділяємо уваги Тернопільському озеру, тому що це центр міста і нам легше і краще. То Дівачівська водойма заросла очеретами. Люди місцеві живуть попри береги, людям легше нас контролювати, ніж ми їх контролюємо. Зокрема, перші дні нересту 2018 року нашими хлопцями також було узгоджено виїхати ввечері на водойму, подивитися, що робиться, промоніторити, ну і по можливості зловити браконьєрів. Перший вечір ми виїхали, люди на воді були, нам не вдалося їх затримати, оскільки на горбах стоїть дуже багато односельчан. Це жителі села Глядки, тобто десь ми були помічені, ми старалися не бути непоміченими, вони нас бачили. Наступний вечір ми повторно приїхали, вже були акуратно, зайшли, то трьох чоловіків ми зловили, сітки вони сховали десь, чи скинули в воду, чи десь сіток ми не знайшли, але дивно було то, що крім тих трьох, ще з десяток прибігло, які стояли просто на місцях і за нами пильнували. Як взагалі здійснюється охорона і догляд цієї водойми? Ще наголосіть, будь ласка. Ну, якщо в загальному брати, то ми рахуємо, що контроль та нагляд на даній водоймі здійснюється неналежно, оскільки розпорядження щодо користувача, користувачем зараз обласна адміністрація визнала УТМР, опять же, на нашу думку, це не закону, але визнали, беріть, охороняйте. Тобто ці самі працівники УТМРу, коли в нас була комісія, розказували нам, що вони будуть охороняти, будуть дивитися, будуть за плавунами дивитися, щоб їх не зривало. Натомість ми зараз бачимо аварійну ситуацію по гідроспоруді. Ну, це не їхня вина, але десь треба було добивати, суди звертатися, мабуть, щоб не падав рівень. В цей нерест відбувся скид води майже на 30 см. Риба віднерестилася, ікра фактично пропадає, бо рівень води впав. Проблемне питання. Щодо належної охорони самої водойми, оскільки ми виходили самі, бачили, що робиться на воді, з сторони Глядок, з сторони Малашівців, селяни лізуть далі, і ніхто це не охороняє. Ті самі ж єгеря, вони живуть в тих самих селах.
Тобто сам єгер, він не буде ловити свого звичайного односельчанина, з яким десь до церкви ходить, до клубу ходить, по селі вітається. Тобто це мають бути чужі люди, які десь з Тернополя мають приїхати. І... Яка ситуація по інших водоймах області? Чи вам відомо щодо браконьєрського вилову? По інших водоймах, зокрема в цьому році, ми більше приділили уваги річці Дністер. То можемо сміло сказати, що в цьому році набагато менше браконьєрів, ніж, зокрема, в минулому році і позаминулі роки. Тобто набагато менше. Дуже багато проведено ночей, а це майже 30 ночей ми провели в більшості на території Дністровського каньйону, де, ну, що є, ну, який входить в НПП Дністровський каньйон, ну, національний парк. То вночі мало, дуже мало. Тобто таке, як зловити електровудку зараз вже, ну, ми не бачили в цьому році. В минулому році були. Такі, як випадки сплави з сітками, що спливали. Коли була висока вода, прояви були, трошки вода впала, перестали ходити. Були прояви, де було знято багато сіток, де в білий день селяни виставляли. Також наші хлопці все понаходили, сітки знищили, і десь людям дали зрозуміти, що водойма охороняється на певних територіях. Регулярно, ну, виходять в рейди, люди переказують один другому. І в цьому році набагато спокійніше. Як виявляєте браконьєрів? Ну, оскільки рибаки не захотіли миритися з ситуацією, яка твориться на теренах нашої області, і наш колектив, це «Скеля», це не просто громадська організація, ми рахуємо, що це рух «Скеля», тобто рибаки об'єдналися докупи. Ми, ті самі рибаки, десь скинулися на хороші засоби нічного бачення, тобто це тепловізор, і близько 2 кілометрів відстань ми бачимо чітко з відеозапису, що робиться. Тобто, виїхавши на місце, на любу водойму, там, зокрема Тернопільське озеро, з любої точки, де б ми не стали, все озеро проглядається. Ну, насчет озера ми можемо сміло говорити, що фактично браконьєрство поборене. Можливо, десь якісь прояви є, але регулярно чергуємо. Також наші хлопці десь клопотали перед міською радою щодо створення охорони з числа муніципальної поліції. Муніципали стали охоронцями з довкілля при екоінспекції і в цьому році плідно попрацювали. Тобто в них на Тернопільському озері за цей нараз складено майже 30 протоколів. Тобто це є багато. Ну, на Тернопільському озері в цьому році ми майже людей не бачили, хто ловив двома вудочками. Тобто грубих порушень було, напевно, що тільки одне, де було перелов, де трошки більше люди зловили. А так, зокрема, це десь на відведеному місці. На дві вудочки майже рибаків не було. Тобто люди з кожним роком стають свідоміші. Але ми оцю ідею, цей рух «Скеля», це просто між рибаками, щоб рибаки самі не боялися звертати увагу, щоб рибаки не боялися підходити і знищувати ті знаряді, звернути увагу. Коли рибаки розуміють, що десь він зверне увагу і йому там нахамлять щось не так, він має куди подзвонити. І розуміє, що колектив приїде і за нього просто, ну, десь спитають. На селах це працює, нормально люди розуміють, ставляться з повагою, тому що жодних нарікань щодо десь неправомірних дій з нашої сторони немає, хіба десь, можливо, якісь перевищення, так, на їхню думку, стосовно затримання. То ми повідомляємо, ніхто їх по голові гладити не буде, коли вони крадуть нашу рибу і, вибачте, почекайте через вишу, а потім їх затримують, ложать на землю, чекають приїзду поліції. Це стандартна ситуація, ніхто ніякого там знущання для людьми не має. І хочу, щоб ви ще нагадали, чому масовий вилов риби в період нересту є небезпечним. Ну, він не то, що небезпечний. Небезпечний, якщо так перейти на шутки, небезпечний для здоров'я, тому що рибаки принципово ставляться до цього. Тобто рибаки десь можуть підпортити їм здоров'я за таке. Тому десь в цьому небезпечний. Якщо застосовувати електричний струм, то він в загальному небезпечний для вилову риби, не тільки період нересту. Ну, мабуть, більше рибаки приділяють уваги періоду нересту, тому цей період такий більш вразливий, більше контрольований і більше на нього дивляться. Тому що це загрожує, зокрема, зменшення кількості риби. Ну, в період нересту, якраз коли риба нереститься, має бути спокій, має бути тишина, і люди не мають портити її, ну, мішати риби нереститися. Тому це найбільш вразливий період для риби, мається на увазі. Зокрема, по річці Дністер ми бачимо в цьому році, що дуже багато малька стало. Рибаки самі говорять, що в березі, ну, велика кількість малька. То вони бачать зміни і в слідуючі роки також готові долучатися до охорони. Тож я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з керівником громадської організації «Протидія корупції та моніторинг екології Скеля» Андрієм Об'єщиком. До зустрічі в ефірі.